Карита з гарбуза – невід'ємна частина дитинства багатьох дітей, бо казку про попелюшку читають майже усі. Вихованці дитячого садку номер 46 втілили цей проєкт транспортного засобу у життя. Карита зустрічала гостів заходу при вході. Там же розташувались і інші незвичайні композиції – з овочів, фруктів, квіток. Їх малята створили вдома з батьками. Колектив дошкільного закладу вважає, що діти повинні жити у світі краси, ігри, казки, музики, малюнка, фантазії та творчості. Під цим гаслом вони проводять свою роботу та розвивають хлопчиків-дівчаток. Що з цього виходить, усі побачили на святі двох старших груп. Вихователі та музичні працівники, технічні робітники та повари, завідувача та методисти. В цей день у садку вітання приймали всі. Для кожного малят знайшлося добре слово, нехай і вивчене, і квітка, заготована організаторами. Хто бігає, принесет і посуду приберет. Наша група не тут краще чиста і світлого. Може бути наша няня і не дві, а 10. Діти поводили себе по-різному. Жваво та несміливо читали вірші, з азартом та соромлячись танцювали. І майже усі розкрилися під кінець свята у спільній грі з батьками та вихователями «Рушничок». У групах збираються діти з різними характерами та темпераментами. До кожного потрібно особливо ставитись і приділяти вдосталь уваги. Керівництво садку з гордістю говорить, в них це виходить. Всі співробітники в нашому дитячому саду – молоді душою. Всі стараються віддати своє тепло, любов нашим дітям. Ми з радістю зустрічаємо їх кожен день. І раді, що в цей день нам було уділено стільки уваги. І від всього серця, от сердец всех сотрудников я хочу поздравить всех коллег нашего города с нашим профессиональным праздником. Удачи вам, добра, везения, понимания и всего самого наилучшего. Батьки прийшли сьогодні на свято порадіти за своїх малюків. Вони навіть приготували особливі вітання найулюбленішим вихователям. Там ми б хотіли поздравити отдельно от лица всіх батьків нашої групи. Даже будний день простой превратите в сказку. Всех плените добротой, теплотой и лаской. Воспитатель наш родной, с праздником, с днем вашим. Вам от нас поклон земной, нет вас в мире краше. В нашей группе очень доброжелательные воспитатели. Они всю душу вкладывают в воспитание наших детей. Вот. Я не знаю, что бы я делала, если бы у меня ребенок находился дома только со мной. Вот я столкнулась с таким, что мой ребенок пришел в садик и обратился на «ты» взрослому человеку. Ну, то есть ребенок общался в коллективе, когда он на уровне своем. А теперь он пришел, он знает, что есть люди, к которым нужно обратиться на «вы». И до того, когда он поступит и пойдет учиться у меня в школу, он уже будет знать, как обратиться к директору, как обратиться к своему учителю. Поэтому огромное спасибо тем воспитателям, которые в данный момент будут обучать их этому. Свято завершилось, и в садку закипіло звичайне життя з прогулянками, сном, іграми, навчанням, у якому працівники відіграють важливу роль – підготовку маляти до дорослого самостійного шляху. Олена Харій та Сергій Сухачов. Новини. Телекомпанія «Луч».